постраждала від вибуху петарди дитина, зламані атракціони та мітинги проти міської влади. Що відбувалось цього тижня у рубриці «Дайджест», розповість моя колега Анна Полякова. Від вибуху петарди постраждала дитина у Біляївському районі. 11-річного хлопчика госпіталізували із травмами рук та ніг, грудної клітини та животу. Як з'ясували правоохоронці, піротехніку хлопчик придбав самостійно, а коли нікого не було вдома, вирішив її випробувати. За станом дитини спостерігають медики, його життю нічого не загрожує, а ось батьки будуть нести відповідальність у рамках закону. Надзвичайна подія в Аркаді. Кабіна атракціону «Бомбера», розташованого на Аркадійській алеї, обірвалася під час руху. За попередньою інформацією, запуск був пробний, тому всередині нікого не було. Як повідомили очевидці, кабіна впала з невеликої висоти, ніхто не постраждав. Тримав силою та вимагав 3000 доларів викупу. В Одесі затримали хлопця, що утримував проти волі свою дівчину та її вагітну подругу. Про подію повідомив чоловік останньою. Разом із правоохоронцями він виманив зловмисника з квартири нібито для передання грошей. Підозрюваного будуть судити за незаконне позбавлення волі та вимагання. Йому загрожують до 7 років в'язниці. Нардеп Олексій Леонов закликав одеситів об'єднатися у боротьбі проти міської влади в рамках проєкту «Громадська мерія». Долучитись до нього може кожен небайдужий містянин. Відео із закликом «Слуга народу» розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. Він наголосив, що міськрада вже набрала чимало мільярдних кредитів, і після цієї каденції чиновників Одесі загрожує розруха, чималі борги та невиконані обіцянки. А вже у четвер дострокових місцевих виборів вимагали під мерію одеські активісти. Саме в той час, коли відбувалося засідання виконкому. На думку містян, чиновники не відстоюють потреби та права одеситів, а лише лобіюють бізнес-інтереси окремих осіб. Окрім цього, вимагали введення мораторію на забудову прибережної зони та історичного центру Одеси. Захід тривав довше за саме засідання, ну а із представників мерії до людей так ніхто й не вийшов. Одеським забудовникам, можливо, доведеться погоджувати свої проєкти з держпідприємством «Украерорух» та комунальним підприємством «Міжнародний аеропорт Одеса». Про намір ввести такі міри розказав виконувач обов'язків головного архітектора Одеси Михайло Шайденко. Йдеться про будівлі висотою 50-150 метрів у зоні 50 кілометрів від аеропорту, під яку потрапляє все місто. За словами чиновників, відповідний проєкт вже передали на розгляд Комітету містобудування Верховної Ради. Корабель берегової охорони Туреччини прибув із дружнім візитом до Одеси. Турецькі моряки перебували в порту Одеси до 27 вересня. Також вони здійснили спільний вихід турецького корабля і катера морської охорони «Балаклава» у море, де відпрацювала відбиття нападу малих суден, а також проведення оглядових операцій. В Одесу надійшли вакцини для профілактики кору, туберкульозу та інших захворювань. Кожна дитина може отримати щеплення за місцем, де складений договір з Національною службою здоров'я. Проконсультуватися можна як з вашим сімейним лікарем в бюджетній лікарні, так і в приватній клініці. До того ж, в лікарнях в наявності є і вакцини для дорослих. Адже медпрацівники рекомендують кожні 10 років проходити планову вакцинацію, аби попередити такі захворювання, як дифтерія та правець.